Також другий день поспіль під Верховною Радою не вщухає акція протесту «Не чіпай мову». Активісти виступали проти мовного законопроекту Бужанського. Його депутати розглядали на сьогоднішньому засіданні. Нагадаємо, законом пропонується відкласти перехід учнів 5-11 класів російськомовних шкіл на українську мову на 3 роки. А далі пропонує дозволити викладати недержавною більше половини предметів. Мітингувальники заявили, цей законопроект – спроба русифікації освіти та дискримінації держави. Втім, парламентарі не встигли дійти до розгляду цього питання. Тож, чи змінять закон, стане відомо лише на новій сесії, яку мають відкрити 2 вересня 2020 року.